Вони утікачі з батьківщини. Хтось є активним учасником протестів, хтось просто не згоден з тим, що відбувається в Україні. І загалом таких понад 70 тисяч. Це білоруси, які приїхали в Україну. І Україна їх прихистила. Від цього тижня наш уряд дозволив півроку перебувати білорусам у Україні без додаткових документів. Наші кореспонденти поспілкувалися з тими, для кого таке рішення – подарунок долі. Тож, як живеться білорусам в Україні – дивіться далі. Двокімнатна квартира, спальний район Києва. Тут уживаються п'ятеро людей. Усі білоруські студенти, учасники протестів. Місяць тому цих хлопців і дівчат об'єднала гостра потреба – рятувати свою свободу. Вопрос там какого-то часа был буквально, что мы просто собираемся и валим нафиг из страны. Познайомилися уже тут, у Києві, коли треба було шукати житло. До цього у кожного своя історія. Я з міліцією не дрався, я ніколи. Вот, я от нее только убегал. Однак потрапив в ізолятор на 15 діб. Просто тому, що виходив на акції. Владлен камеру жартома називає санаторієм, але каже, двох тижнів за ґратами йому вистачило. Підйом з гімном. Да, з гімном підйом. Матраси сворачуються, кладуться на второй ярус. І все. Кроваті ви не трогаєте до відбою взагалі. Тобто ви не садитесь на них, тим більше не ложитесь, навіть на решетки. В Ангеліни схожа історія. Ми з подругою пішли на жінський марш в суботу. Йшли по проспекту, ми прийшли, не пройшло й хвилини, під'їхали буси. Ну, якби з них вибіжали всі ці неприємні люди, які почали всіх затримувати. У результаті 12 діб в ізоляторі. Хлопці і дівчата кажуть, для більшості білоруських активістів це звична справа. Але з країни поїхали, бо замість ізолятора почали погрожувати тюрмою. Почали хапати людей і давати їм кримінальні справи. І були деякі дзвоночки. Мені там, наприклад, повістка прийшла з'явитися. То мы вот решили покидать Украину. Уже когда самолет оторвался от земли, я первый раз за пару месяцев выдохнул. У Білорусі залишилися батьки і друзі. Що робити далі, кожен з емігрантів вирішує сам. Троє поїдуть до Польщі вчитися, двоє хочуть оформити посвідку на проживання в Україні. Поки її немає, уряд дозволив білорусам перебувати в Україні півроку замість трьох місяців. Очень ограничен круг лиц, которые могут претендовать на временный или постоянный вид на жительство. Требуется огромное количество документов, требуется огромное количество разных заверений этих документов, печати и тому подобного. Вот. И просто физически уложиться в сроки затруднительно. До кого Україна прихильна, то це до айтішників. Це офіс білоруської компанії-розробника мобільних додатків та ігор у центрі Києва. Частина працівників – білоруси. Зокрема, Євген. Він тут уже більш як півроку. Київ вивчив, скаржиться лише на затори. Тут дійсно доволі сильне є айті-ком'юніті. Много интересных продуктовых компаний. Тут классная тусовка, которая мне тоже может дать личностный рост. Однозначно можно сказать, что рынок в Украине в целом он больше, чем в Беларуси. Для квалифицированных фахівців, айтишников и підприємців украинский уряд процедуру спростив до минимума. Три дні и посвідка на проживание готова. Нашему герою Євгену із документами, із житлом допомогла компания. Наодинці хлопець не нудиться. До Києва останнім часом перебралося чимало його земляків. Людям немножко тяжело работать в таком, с таким негативным настроением в целом, как бы. Вот, поэтому многие просто переехали. Женя говорит так дипломатично, бо планує повернутися в Мінськ. А загалом від серпня український кордон перетнули більш як 70 тисяч білорусів. Анна Філь, Юрій Романюк, Сергій Мясоєдов. Подробиці телеканал Інтер.